dear Irish people, our guests, we are happy to see you here, and hello our Ukrainian community. Ще рік тому назад кожен з нас жив своїм життям, у кожного були свої плани, свої мрії, у кожного була своя щаслива історія. Only a year ago we had our usual normal everyday life and everybody had his own story and his own family and situation. Комусь це не сподобалось. І ми вимушені сьогодні по всьому світі бути розкидані, роз'єднані від своїх сімей, від своїх рідних. Ми сьогодні, хто в цьому залі, ми знайшли своє місце поки що тут, в Портліж. І надзвичайно вдячні за це нашим друзям, які вже стали нашими родинами. Somebody, as you know, didn't like our life the way we had it, and unfortunately we had to spread around the world to different countries, and we found our new home and our new friends and families here in Ireland and in Portlaoise and all the other cities here. Важкі часи, які принесли нам дуже багато горя, дуже багато біди, але я щаслива тим, що я знайшла ще одну свою родину. We had difficult times and continue having them, but we are happy with the fact that luckily we have our new families here, and we are very grateful to people who support us and give us their love and hope and friendship and whatever they can to help and support us. Нам всім тут важко поодинці виживати. Тому ми якось так склалося, ми це не планували, але якось так склалося, що ці всі чудові дівчата і хлопці, які стоять на цій сцені, ми заспівали, ми всі разом заспівали. It's difficult to stay alone, so we decided together with these ladies and young men here to organize a core. And we didn't plan that, but we wanted to make an exprompt here today and sing for you. Пісня завжди, особливо для українців, завжди допомагала виживати в такі складні, важкі часи. Вона не просто допомагала виживати, вона завжди нас єднала і єднає до сьогодні. This song always helped Ukrainians to survive, and it helps us to continue living, and it supports us and brings hope to our hearts. Ми зібралися, створили такий невеличкий, але прекрасний, чудовий колектив. Всіх, хто любить співати, можливо, хтось сьогодні когось зачепить наш виступ і хтось захоче ще співати, будь ласка, приєднуйтесь до нас. Ми зустрічаємося, співаємо, спілкуємося, обмінюємося один з одним приємними і щасливими емоціями. We gathered our small core, but we try to stay together, and we also invite you to take part in it if you want to, and that we want to share our emotions with you today. Ми займаємось зовсім трішки, всього один місяць десь приблизно. We only gathered a month ago, so we are very like fresh band here. І сьогодні в нашому місті така подія. Сьогодні дякую Асоціації українців Ірландії, які привезли нам прекрасний, чудовий фільм «Щедрик». І ми вирішили презентувати наш колектив. Це така невеличка презентація. І вирішили заспівати для вас декілька пісень і подарувати нам свою любов для вас. Thanks to the Ukrainian Association, we gathered here today, and we decided to sing for you today and give and share good and positive emotions with you. З любов'ю, з піснею до вас, любі українці, любі ірландці. We love and want to sing for you today. Чекала, живо я.
speak Ukrainian or English as well? Right, if somebody will struggle to understand Ukrainian, just please ask your friend to translate, right? It would be nice. Дорогі українці, дійсно, нам дуже важливо, щоб українська культура торкнулася кожного, а саме ця справжня українська культура. Тому що ми розуміємо, що українська історія була непростою. І сьогодні дуже важливо, щоб український кінематограф творив якісне, висококласне українське кіно. І ми щиро вдячні чудовій режисерці Олесі Морганець-Ісаєнко, а також продюсерам цього фільму Тарасу Босоку, а також Артему Куліваєву за те, що вони люб'язно погодилися віддати своє дітище в руки асоціації, і власне ми зараз маємо змогу цей фільм демонструвати для вас. Отож, насолоджуйтеся, фільм непростий, фільм доволі емоційний, але фільм справжній. І сьогодні у річницю героїчного спротиву всього українського народу до рашистських щурів, які проникли в нашу прекрасну країну, ми хочемо згадати всіх тих, хто боронить нашу державу сьогодні. Хочемо їх подякувати, їм подякувати. Ми хочемо також згадати тих, хто вже не з нами, хто загинув на тій проклятій війні. Тому я прошу всіх згадати хвилиною мовчання тих, хто сьогодні вже не з нами. Thank you.